Дорога наша Україна, сьогодні твоє свято. Сьогодні ми б'ємося за нашу свободу. Сьогодні ми виборюємо незалежність. Сьогодні наш гімн звучить по всьому світу. Сьогодні колір нашого прапору знає кожен на планеті. Сьогодні ми об'єднались. І незабаром буде наша перемога. Сьогодні ми пишемо історію та карбуємо майбутнє наших дітей. З Днем Незалежності, Україно!